Перший день, коли ми заїхали в суджу, от що я побачив? Гражданські, спокійненько собі, на велосипедах, на тачечках, ходять по місту і ні за що не переживають. Мужики років десь 35-40 їздять на мопеді, ніхто їх не трогає. Вони спокійно собі тут їздять, заходять в супермаркети, беруть їду, місні тут... Аграрії покидали техніку, покидали господарство. Вони приходять собі, набирають зерно, беруть додому, мелють там його, я так розумію, печуть хліб. Їх ніхто не трогає. А русських солдати, коли приїхали в Ірпінь, Бучу, на вулицю просто взагалі ніхто не виходив. Всі сиділи по підвалах. От яка у нас є різниця. Так що, тігри, я вас люблю і слава Україні. Ну жрать то нічого, картошка та соль. Здравствуйте. Це дедушка наш. Ні, та я... Та не знаю. Хліба просто. У нас хліба нема просто. А чого ви туди ж їдете? Та я ж знайшов, ти поїв. Ну блін, ну я ж теж не можу. Ну подожди, будь. Ідіть, сходіть, там дівчонки є. Та ні. Підпашка. А, так, я ж буду. Так, о, спасіба. Будьте здорові, ребят. Крепкого здоровья, не болеть, всегда в хорошем настроении. Вы тоже, будьте здоровы. Жизнь и жизнь. Жизнь и жизнь. Жизнь и жизнь. Вы осторожны, потому что-то летает. Кто? Вон, чуете приходы? А, летает, да? Да. Да не жирно, потому что очень обидно. Молоді типи можуть нормально бути, да? І прикрить, да? Ага.